12 квадратів із зацвілими стінами, загромадженими меблями та речами. Так виглядає житло інваліда першої групи Юрія Степукова, який вже 17 років проживає у гуртожитку на Дворецькій разом зі своєю сім'єю. Він нервується, йому відпочити немає де, прилягти навіть. Вийти в туалет він потребує сторонньої допомоги. На вулицю він з 5-го поверху зійти не може. Якщо він зійде, то я його потім піднімаю вже на собі. На вулицю. Він нерухомий. В нього тепер уже перша група інвалідності по стану здоров'я і візочок. Юрій Степуков став інвалідом, працюючи в внутрішніх органах. Він заробив цукровий діабет, а тепер взагалі отримав першу групу інвалідності. Чоловік скаржиться відтоді, як не може працювати, відчуває себе покинутим державою. Мене дратує те, що наш начальник ніхто не хоче обращати внимання. Ані так ото. Я есть, я в Европе есть, а на самом деле для них это не интересует. Чоловік разом із дружиною просить покращити житлові умови. Їм важко збагнути, чому одинокий сусід, що полюбляє оковиту, займає дві кімнати, а вони одну. Ольга Степукова неодноразово зверталася до міліцейського начальства, аби допомогли вирішити житлове питання. Нам спочатку говорили, що як буде звільнятися кімнати, нам нададуть. Кімнати в 11-му році змільнялися, ніхто кімнату додатково не надав. А тепер, коли потім почали і письмово давати відповіді, що при вивільненні за рішенням суду кімнат нам зможуть покращити умови житла. Така відповідь із департаменту в Києві навіть була. Наприкінці минулого року судові виконавці вже розпочали відселення людей, які незаконно, на думку власників гуртожитку, займають житлові площі. Втім, тоді, після втручання влади, вирішили не відселяти людей на вулицю посеред зими. Погодилися чекати весни. Правоохоронці та судові виконавці запевняють, про відселення не забули. На даний час відділ міліції, який не позбавлений повторного звернення, пред'явив дані документи на виконання. Відповідно, на даний час буде надано термін, знову ж таки, по цим трьом кімнатам. Термін для самостійного виконання у разі не звільнення від осіб і майна їхнього, які перебувають в даних кімнатах, будуть застосовуватися заходи примусового характеру. Втім, точної дати звільнення кімнат наразі не знають ні правоохоронці, ні судові виконавці. Сім'я Юрія Степукова сподівається, що після відселення вони таки зможуть претендувати на розширення власної житлової площі. Їм не доведеться скаржитися далі. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.